З нами на зв'язку Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо вас. Я вас також щиро вітаю. Пане Олеже, давайте розпочнемо з цих грошей, які спочатку були в організації, точніше в фонді «Корпорація монстрів». Потім, як зазначають колеги, журналісти «Бігус.Інфо», перейшли вони до іншого фонду «Прайм», а потім бізнесовець Борис Баум, виявляється, купив цей фонд. Що ж це за ось такі фінансові переливання, кочування, причому такі, не побоюсь цього слова, шалених сум, адже йдеться про сотні мільйонів гривень? Ну, дивіться, в дійсності це не один фонд. Достатньо багато було організацій, які намагалися збирати гроші для боротьби з ковідом. До речі, якщо ви зауважили, це є допочинні організації, так звані. І в тій чи іншій мірі вони не мають відношення до державної влади аж ніяк. Тому все те, що відбувається, вони можуть бути до деякої міри там підзвітні, можуть щось розказувати, можуть публікувати якісь гарні, скажімо, наочні матеріали, але по великому рахунку треба розуміти, держава не несе відповідальність за діяльність цих фондів. Держава жодним чином не впливає на те, що вони роблять, і як вони роблять. І ті, хто дають туди гроші, мають розуміти, що контроль в дійсності за діяльністю цих фондів абсолютно відсутній. Тому, з моєї точки зору, якщо якийсь доброчинник хоче допомогти боротьбі з ковідом, треба напряму виділяти гроші медичним установам, треба напряму виділяти гроші тим, хто реально бореться з ковідом. Це останнє мені нагадує невеличкий бізнес – на величезних проблемах, які сьогодні переживають весь світ, в тому числі Україна. Знаєте, мені ось щойно пригадалася історія британця Тома Мура, столітнього, який зібрав 1 мільйон фунтів стерлінгів на допомогу якраз таки безпосередньо на користь медпрацівників, так? Тобто, там вже не мільйон, там вже 23 мільйони. Ну, на початку, коли це... Так. Йому королева Великобританії присвоїла почесне звання лицаря для того, щоб людині, якій 100 років, провести цю процедуру, вони навіть міняли порядок, тому що людина, виходячи з того, що вона була на милицях, не могла стати на одне коліно. Так що йому 101 років, до речі, наскільки я знаю, він помер вже. Там є величезна проблема, дійсно. Але я вам хочу просто нагадати, він просив гроші перераховувати в найближчі лікарні. Власне, то, про що я казав, не якийсь доброчинний фонд якогось, вибачте, будь ласка, пана, а саме на потреби медицини прямо на найближчу лікарню, яка, власне, займається ковідом. Оце найкращий спосіб для того, щоб боротися з цим недугом. Ви ось цікаву річ зазначили, як на мене вона є дуже важливою, що це доброчинні фонди. Ну добре, якщо вони навіть і ведуть свою діяльність, нехай ведуть, так, спрямовують кошти. Але тоді постає питання, ну якщо це доброчинний фонд, це ж не державна якась організація і так далі. То до чого тут Офіс Президента? Як так, чого долучатися? Інформаційно попіаритися? Бо, ще раз нагадаю, що у травні заступник голови Офісу Кирило Тимошенко звітував, фонд зібрав понад 300 мільйонів. Тобто, майже 400. Тобто, здавалося б, абсолютно структури, які не стосуються там діяльності Офісу Президента і Банкової, але чомусь про це говорять, в Офісі Президента, чомусь, ну, інформаційно, бодай, так, те, що є, ми можемо говорити, долучилися. Чи долучалися якимось чином не інформаційно, а там в контексті оперування цими грішми, ну, це треба доводити, з'ясовувати. Дивіться, напевно, ні для кого я не відкрию секрет, що у нашого Офісу Президента України є величезна кількість в лапках медійних перемог. І це одна, напевно, з тих чергових медійних перемог, які сьогодні є. Я думаю, що пану президенту треба серйозно подумати з приводу кваліфікації тих людей, що займаються в нього медійними питаннями, тому що, на мій погляд, і висвітлюється воно не дуже належним чином. І на сьогоднішній момент пан президент сам вирішив перекрити ті дюрки в медійному забезпеченні і почав сам записувати відео, яким розказує про перемоги України. Але мені здається, що
це не є головне завдання пана президента, так що краще би працювали його медійний штаб, який би робив це за нього. Так, а пам'ятаєте, як свого часу Богдан, здається, говорив, що нам не потрібні там журналісти для того, аби спілкуватися з суспільством. Ну, така думка колись лунала. Я вибачаюся, де Богдан? Зараз Ось. Щодо грошей. Німеччина виділяє гроші, 13 мільйонів євро. В Мінреінтеграції кажуть, гроші підуть на модернізацію лікарень, закупівлю обладнання. Ну, про фінансові допомоги ми чуємо неодноразово. І, власне, хочеться з'ясувати, а ось ці гроші, коли нам виділяють, або виділяє та чи інша країна, або та чи інша організація, ці гроші, куди вони дійсно йдуть? Просто хочеться зрозуміти ось цей алгоритм, так, ось цей ланцюжок є. Ну, ось візьмемо, до прикладу, ту ж таки Німеччину. Виділяють вони 13 мільйонів. І ці 13 мільйонів куди йдуть? Вони якось перераховуються на якісь фонди, в банк. Ось поясніть цей аспект. Дивіться, що ви зрозуміли. Там є різні гроші, там є грантові гроші, тобто які не потребують повернення, там є пільгові кредити, які потребують повернення. Коли це грантові гроші, то вони йдуть через представництво компаній європейських, німецьких, України, які самі проводять відповідні тендери, заключають угоди і належним чином контролюються донорами, іноземцями. Тобто ті гроші благодійні українські фонди не потрапляють. Так що тут в даній ситуації забезпечується пряма, скажімо, прямий контроль за їх використанням. Єдине момент, що треба розуміти, що за ті гроші в тому числі залучаються ті ж іноземні експерти, які тут за ті гроші отримують заробітні платні непогані. Так що треба також достатньо уважно дивитися, куди конкретно витрачаються ті гроші і через які механізми. Так що давайте будемо відверті. Ну, і на сонечку бувають п'ятнички. Так що так. Так, почули. Пане Олеже, дуже дякую за коментарі. Олег Пензен, член економічно-дискусійного клубу, був з нами на зв'язку.